Ну, по-перше, субсидії ніколи не платилися людям, вони завжди платилися на компанії, це раз. МВФ ніколи не вимагав 100%, вимагали 75% впродовж року до 17-го року. Але саме головне, ви знаєте, газові олігархи – це позавчорашній день. У нас сьогодні субсидійні олігархи. Саме після введення субсидій деякі ЗМІ повідомили, що Арсеній Яценюк заробив свій перший мільярд. Тому у нас з'явився інший бізнес. У нас заробляють на субсидіях. За офіційними заявами міністра соціальної політики сотні мільйонів гривень в минулому році пішли на неправильну виплату субсидій. Тому у нас замість газових олігархів зараз субсидійні олігархи.